третіх осіб. При цьому, коли ми йдемо в суд, ми звертаємось до так само третьої особи. Але ця третя особа, вона відсторонена, так? Вона на п'єдесталі. Це суддя, суд, колегія суддів, так? Чому вони на п'єдесталі? Тому що це, по-перше, офіційно, так? Це фактично держава вирішує ваш спір. Ці особи наділені повноваженнями, і їх одне з головних їхніх повноважень – це прийняти для вас обов'язкове для вас рішення. При цьому, оскільки я говорила, що в мене є юридичний фах, і я працювала юристом, і в тому числі зараз я продовжую надавати юридичні послуги, я знаю, як працює система, і я знаю, що коли суддя, у судді насправді багато справ, і, можливо, навіть буває вам пощастить, що ви потрапите до судді, який буде перейматися вашою справою, все одно цей рівень вболівання за вашу справу, він не буде занадто глибоким, тому що це конфлікт ваш, це не конфлікт персонально для судді. І він знає, чи він, чи вона знає, що таких спорів, да, позовів поданих, ще лежать стоси на столі і не розібрані стоси в канцелярії. Тому рівень уваги, да, про що говорив попередній доповідач, рівень уваги до вашої справи, насправді він дуже невеликий. Такі об'єктивні обставини. І ось через цей невеликий рівень уваги суддя якось вирішить вашу справу. Добре, якщо він вирішить її по закону. Але ні ви, дуже часто так трапляється, що ні ви, ні інша сторона в спорі, так, не будуть задоволені максимально. Скажімо так, дуже часто у нас люди вважають, що найліпше розв'язання спору – це досягнення компромісу. Компроміс – це 50 на 50. Тобто, наприклад, суддя може прийняти рішення задовольнити позов частково. Да? Хай це частково буде 50%, 50% відмовити у задоволенні. Проте, маю сказати, що фахівці, конфліктологи вважають компроміс чи не найгіршим способом розв'язання спору. І я поясню зараз чому. Пояснювати, звичайно, легше завжди на якихось таких простих прикладах. Якщо ми говоримо з вами про те, що, наприклад, я хочу найняти особу, яка би мені виконала певний обсяг робіт. Хай це буде прибирання певної території, там, або, наприклад, пофарбування, виконання певних ремонтних робіт. Я розумію, що я за це хочу заплатити 3 тисячі гривень. А ця особа зазвичай працює в палацах, має дуже високу кваліфікацію, але на цей момент часу залишилась, да, без якихось замовлень і не хоче просиджувати без замовлень, і погоджується зі мною поспівпрацювати. Але називає мені цифру за таку роботу і за факт рівень виконання роботи цим фахівцем, називає 15 тисяч. Да? Або, наприклад, я готова заплатити 5, особа хоче отримати 15. На вашу думку, компроміс де? Половина. Скільки, на якій цифрі ми маємо погодити? 10, правда? А тепер уявимо, да, зробимо вигляд, що ось ми домовились, починає особа виконувати роботу, я замовник. Я готова була заплатити 5 тисяч, мені довелось погодитись на 10 тисяч. Як я буду ставитись до виконуваної роботи? Я буду під мікроскопом розглядати все, як це виконується, при цьому я буду з постійним відчуттям претензії, тому що я знаю, що я переплатила. А при цьому особа, яка хотіла отримати від мене 15 тисяч, отримує 10, як ця особа виконує роботу. Да? Спустя рукава, впівсили. Тобто, насправді, з одного боку, ми наче й домовились, і це компроміс, і це ледь не найкращий спосіб врегулювання. Це у нас був не конфлікт ще поки, це була переддоговірна взаємодія, ми домовлялися. Але насправді ми зробили одному тільки гірше, тому що ні я не задоволена, ні ця особа не задоволена. І від того, що ми обидві сторони не задоволені, страждають в тому числі стосунки. Тобто я не буду задоволена результатом, особа не буде задоволена тією роботою, і швидше за все ми не продовжимо ніколи співпрацю. Тобто є ризик для майбутнього продовження хороших, ефективних взаємодій і стосунків. І от ми коли говоримо про суддю, який на п'єдесталі, який є третьою стороною, яка змушена, да, відповідно до посади, вирішити,
впроваджували ці механізми, але факт є залишається фактом. В кримінальних справах, де, наприклад, невеличке містечко, і є підлітки, які ще поки що не зрозуміли, куди їм іти, як так само, як говорив попередній доповідач, так? Йому 14 років, і здається, що він стане негідником, так? Тому що десь бурлять гормони, десь ще є якийсь протест, десь є намагання самоствердитися. І тобто оце все дає певний такий сплеск, так? Який може виливатися в більш таких діях, які суперечать закону, чи да, менш суперечать закону. І ось коли підліток починає витягати магнітолу з автомобіля, який належить якомусь поважному пану, чи це може бути навіть звичайний пенсіонер, але в нього є машина. І ось стався такий випадок, коли є підліток, так, є вшанована в суспільстві, в якомусь певному, в якійсь громаді особа. Так? І при цьому, звичайно, те, що буде чекати цього підлітка, або якщо це, скажімо так, да, залежно від того, скільки конкретно років цій особі, звичайно, можуть бути дуже погані наслідки. Якщо ми підштовхнемо особу до того, щоб вона рухалася слизькою стежкою, то хорошого від цього не буде нікому. Але коли почали використовувати є поняття відновні практики, відновне правосуддя, суть полягає в тому, що це так само старовинні практики, які є основними в деяких країнах, наприклад, Нова Зеландія, Австралія, коли збирається громада, збирається не тільки неповнолітні, якого, скажімо, пресують, так, тиснуть на нього за те, що він вчинив, приходять його родичі, приходять його сусіди, приходять його друзі, і є той, хто потерпів, і так само з ним приходять ті люди, які ця особа небайдужа і вболівають за нього. Є поняття, одна з практик відновного правосуддя – сімейні конференції. Ось коли збирається громада, і вони починають розбирати, а що призвело до того, що цей конкретний підліток вирішив вчинити такий вчинок. І зовсім інше сприйняття у підлітка того, яку шкоду завдав він своїми діями. Тобто він не просто поборовся з державою чи бореться тепер з системою за те, щоб йому дали більше, не більше, а менше. Він починає інакше усвідомлювати значення і наслідки не лише для конкретного дідуся, у якого він вкрав магнітолу з машини, а для всієї громади, яка переживає і турбується, і піклується тим, як ця проблема буде розв'язана. І ось, коли ми говоримо про ці альтернативи і говоримо про те, в яких спорах вони, альтернативи можуть бути використані, то тоді ми розуміємо, що цей спектр можливих інструментів, він значно ширший. Якщо взяти для того, щоб трошечки спростити оце порівняння і показати вам, наскільки ефективніші і чому ці методи набули широкого поширення за кордоном і в Європі, і в країнах англосаксонської системи, тобто, наприклад, Сполучені Штати Америки, Великобританія, ми говоримо про всю Північну Америку, чому ці методи вони набувають дедалі більшого поширення. І я маю сказати, що я ще треную команду, яка бере участь щороку у змаганні комерційна медіація, проходиться змагання, університети понад 60 країн світу беруть участь у цьому змаганні. Так ось, коли ми позаминулого року стояли, була дуже погана погода, і ми не могли відлетіти літак, літаки не злітали. Мінус 27 градусів, і Люфтганза вирішила, що при такій погоді вони не будуть злітати, ми чекали, поки потепліше. І ось ми всі стоїмо в черзі на реєстрацію і починаємо спілкуватися в черзі з одним паном, який виявився, що зараз американським громадянином, але насправді походженням був з колишнього СРСР. І ми кажемо, ми їдемо на змагання з комерційної медіації, але ви, напевно, не знаєте, що це таке. Він мені каже, я це не знаю. В Штатах ми, ну, якщо є бізнес-конфлікти, ми тільки цими методами послуговуємось. Це значно пришвидшує процес. Тобто це дуже ефективні методи, які нам економлять гроші. Тобто, це набуває поширення за кордоном, тому що справді це ефективний метод. І я коротко перерахую, якими саме елементами ці техніки більш ефективні. Хто, якщо брав з вас участь у судовому розгляді, можете сказати, скільки тягнулась справа в суді? Скільки? Досі. Так? Тобто, абсолютно нормально, якщо справа розглядається 7 років, і таке буває. Так? Ось нещодавно представляла журналіста в справі про доступ до публічної інформації, нам треба був один документ. Ось. Так ми в судах, ну, тобто, близько 2 років
Ми намагалися дійти до якогось рішення. Нам врешті відмовили, але орган, якому на зустріч пішов наш український суд, так і сказав, що цей орган не є розпорядником інформації. Потім цей орган нам надав інформацію. Да? Тобто такий розпорядник, не розпорядник. Тобто ми говоримо про якість судових рішень з одного боку і про час, який використовується на те, щоб судове рішення набуло чинності. І ще ми не повинні забувати, що відповідно до Конституції ми маємо право на те, щоб отримати справедливий, да, судовий розгляд своєї конкретної спірної ситуації, але при цьому судовий розгляд і справедливий суд не завершується тільки тим, що прийняли рішення і воно набуло чинності, ще його треба виконати. І в тому числі є рішення Європейського суду з прав людини, які говорять, що реалізація, да, і забезпечення державою оцього справедливого судового розгляду закінчується тільки тоді, коли тим, коли рішення, да, вже буде виконане. А ми всі знаємо, особливо якщо це комерційні спори, як дуже часто використовується розмивання активів, переведення коштів, якщо не було вжити запобіжних заходів і так далі, тому подібне. Тобто дуже креативний у нас народ, да, придумує різні методи, як зробити так, щоб рішення не можна було по факту виконати. От ми маємо з вами ситуацію, коли ви витрачаєте дуже багато часу. При цьому, якщо ви ще намагаєтеся залучати до цього фахівців, юристів, то ви витрачаєте дуже багато коштів. При цьому ми не повинні забувати про те, скільки емоційних ресурсів ви витрачаєте, так, емоції і здоров'я своє. І ще є таке поняття, якщо ми говоримо про комерційні спори, є вартість, тобто є вже методики обрахунку вартості конфлікту для підприємства. Тобто, якщо підприємство має конфлікт, так, можна порахувати, скільки це насправді коштує підприємство. Якщо навіть взяти звичайний варіант, коли звільнена особа, так, для того, щоб на її місце прийшла інша особа, вам треба, по-перше, знайти, да, почати пошук іншої особи, яка б посіла цю саму посаду. Вам треба підготувати цю особу, так, якщо вона ще не має достатньо, скажімо, компетенції, або, можливо, просто дати цій особі час увійти в курс справи. Допоки особа входить в курс справи, вона не максимально ефективна на займаній посаді. А від цього, в тому числі, є певні економічні, виключно чисто економічні втрати для цього підприємства. При цьому, коли йде судовий розгляд, так чи інакше топ-менеджмент, який зобов'язаний керувати, так, загалом підприємством, він відволікається, а кожна година топ-менеджера коштує дуже дорого. Це лише кілька складників, які я назвала, які впливають на те, наскільки справді коштовні спори, якщо їх врегульовувати отаким стандартним судовим способом. Тому час, гроші, нерви, емоції – це одні з тих от, нюансів, так, складників, які треба враховувати, коли приймати для себе рішення, який же спосіб врегулювання вашого спору буде більш ефективним. А ще один з таких дуже важливих елементів – це майбутні стосунки. Коли ви приходили, якщо приходили в суд, що робить суддя? Та? Порпається в минулому, досліджує документи, як докази або ще інші докази, не документальні, і орієнтується на норми закону. Тобто все, вся мова про те, про що спілкуються сторони, це все стосується минулого. І ось ми порпаємося у тому минулому, намагаємося знайти, хто ж винний, так, і хто кому має що компенсувати. І ось один з аргументів на користь використання альтернативних методів – це те, що медіація, в тому числі, дивиться в майбутнє. Одне з перших питань, яке ставить фаховий медіатор сторонам при врегулюванні спору шляхом медіації, це що ви, ваше підприємство або ваші обидва підприємства будете робити завтра, якщо сьогодні ви цей спір не розглянете. Якими будуть ваші стосунки, якими можуть бути ваші втрати, якщо ви не врегулюєте цей спір? І от часто, коли сторони навіть загрожують на самій медіації, медіатори, які проводили навчання в Україні, це Британський центр ефективного врегулювання спорів, кажуть, є така дуже хороша дієва фраза. Якщо сторони треба трошечки протворозити, кажуть, окей, я зараз піду, я ляжу спати, я завтра прокинусь і в мене вашого спору не буде. Але якщо ви тут і сьогодні не візьмете відповідальність за свій спір і ви його не вирішите, то завтра, післязавтра, тиждень по тому і місяць по тому ви будете прокидатися з цим спором. Ви від нього нікуди не зможете позбавитись. Тобто вам треба його врегулювати. Але для цього треба навчитися брати відповідальність на себе. Ну, зараз, якщо не помиляюсь, ми пройшли з вами по таких, да, основних тезах, чому
нам потрібна альтернатива, які є альтернативні засоби врегулювання і в чому їх альтернативність, тобто яким чином ми можемо подивитися на оці способи врегулювання спору по-новому, так, і які більш ефективні способи ми можемо використати. Наступне, на чому я би хотіла зупинитися, це наскільки такі альтернативні способи врегулювання спору існують в Україні або чи є вони офіційно впроваджені в Україні. Маю сказати, що на рівні закону я буду використовувати, скажімо, для узагальнення альтернативних методів регулювання спору термін «медіація», це вважається серцем альтернативних методик. Так ось, закон про медіацію вже було понад 8 законопроєктів розроблено. При цьому, здається, понад 3 чи 4 законопроекти точно були зареєстровані в Верховній Раді України. Але не було політичної волі в прийнятті цих законопроєктів. І, можливо, я в припущенні своєму помилюсь, можливо, не помилюсь, але ви розумієте, з одного боку навіть проводились навчання для суддів, яким чином відправляти справи на медіацію. Є поняття присудової медіації. В деяких країнах Європи є поняття обов'язкової присудової медіації, коли суддя, отримавши справу, спілкується з сторонами і спочатку пропонує їм використати більш ефективний метод регулювання спору. Так ось, можливо, одна з причин, чому політична воля не трапилась в стосунку до альтернативних засобів вирішення спору, ви розумієте, що тоді значно менше, якщо буде поширена і буде популярна, будуть популярними у використанні альтернативні засоби врегулювання спору, то тоді менше ми будемо намагатися вмовляти суд, да, вирішувати справу так чи інакше. Таким чином, судова система, можливо, або представники судової системи, можливо, чогось не доотримують, чого вони би хотіли доотримати. Хоча насправді для України, Україна має міжнародні зобов'язання по впровадженню медіації. Є рекомендації Комітету міністрів Ради Європи про обов'язкове поступове впровадження медіації при розгляді адміністративних справ, кримінальних справ, сімейних справ, цивільних справ. Більше того, є, оскільки ми говоримо і про євроінтеграцію, про наближення українського законодавства до законодавства Європейського Союзу, є директива, це вже якось, да, такий рівня закону документ про використання таких дружніх методів регулювання спору при розв'язанні споживацьких конфліктів. Але при цьому досі в Україні жодного закону, який би регулював медіацію, немає. При цьому ми можемо сказати, що використання альтернативних методів регулювання спору абсолютно не заборонено. І в Україні вони використовуються. Ми можемо тільки, скажімо, з сумом констатувати, що допоки не такий великий широкий загал людей про них знає. Використовувати їх можна. Можна і в кримінальних справах, як я вже говорила. Є можливість використовувати в адміністративних справах, господарських, цивільних, в сімейних справах. В зв'язку з тим, що це буде пришвидшувати розгляд справи як такої, це буде знімати емоційне напруження. І один з позитивів, з якими працюють альтернативні методики, полягає в тому, що коли ви приходите в суд, емоції суддю не цікавлять. Якщо ці емоції є у одного чи у обох диспутантів, да, швидше у обох диспутантів, то це як такий емоційний нарив. Якщо з ним не пропрацювати, то ті речі, про які розповідав сьогодні попередній доповідач, да, психосоматика, то ці речі вони потім у нас перетворюються в пухлини, в захворювання і в інші подібні, да, такі негативні речі. Але якщо давати емоціям працювати, у медіатора є одна з головних компетенцій, яка обов'язкова для отримання сертифікату медіатора, це вміння працювати з емоціями. Тобто емоції в медіації, вони дуже, скажімо, вітаються, так? І їх з ними обов'язково треба вміти правильно працювати. І от коли знімається емоційний нарив, то тоді, скажімо, схлинує, іде така хвиля, і тоді сторони починають вже більш логічно, більш помірковано, більш раціонально ставитись до самої суті конфлікту. І я би сказала так, на завершення, в нас залишилось всього 10 хвилин, підводячи підсумки от по цих 4 тезах, я би сказала так, що, звичайно, в Україні медіація офіційно не запроваджена, при цьому не заборонена, її можна використовувати у різних видах спорів, а чи використовувати, чи не використовувати, буде залежати тільки від конкретних сторін спору. По-перше, це ваша готовність взяти на себе відповідальність і не чекати, що хтось
вирішить за вас, як ваша справа має, чим має вона завершитись. Вам доведеться проаналізувати свої інтереси, але при цьому вам можуть надати допомогу, ви можете працювати з цим самі, навчитися, а можуть вам надавати в цьому допомогу фасилітатори або медіатори. Більше того, досвід обов'язково рекомендованої присудової медіації в Словенії показує, що перший раз, коли сторонам рекомендували звернутися до медіації, вони взяли участь у медіаційній сесії. Я не сказала вам, медіаційна сесія зазвичай триває 4-6 годин. І зазвичай ті спори, які тягнулися кілька років, вони вирішуються за кілька зустрічей. Але коли ці кілька зустрічей правильно проведені, правильно профасилітовані особою, яка вміє це робити. Так ось, за одну-дві зустрічі, які є обов'язковими в присудовій медіації в Словенії, якщо спір не був розв'язаний, то досвід словенських медіаторів вже такий був. Особа, яка має вже потім інший спір з іншими сторонами, вони самі ініціюють процедуру медіації. Вони розуміють, що є, скажімо, ті більш ефективні методики, так, які їм дозволяють самим краще себе розуміти, свої потреби краще розуміти, розуміти краще інтереси, які рухають ними. І є розмежування поняття правова позиція і інтерес. Правова позиція – це те, що захищають юристи. Тобто їхній обов'язок сформувати вам, вибудувати і захистити вашу правову позицію. Правова позиція будується на нормах права і на нормах договору. Наприклад, тобто, якщо між нами з вами договір, ми написали якісь умови в цьому договорі, і я, наприклад, не виконала ці умови, то чим ви будете керуватися? Ви будете казати, в договорі написано, ти зобов'язана це і це зробити. А потім також підкріплювати будете свою правову позицію, чим нормами закону, що навіть те, що не описано в нас в договорі, регламентується нормами законодавства, чинного законодавства. То при цьому, коли ми починаємо аналізувати от той спір, який ми маємо, з приводу, наприклад, невиконання мною зобов'язань перед вами за договором поставки, так? І ви хочете розірвати зі мною договір, так? І при цьому хочете ще, наприклад, стягнути штрафні санкції і припинити зі мною співпрацю. Але коли ми спускаємося з цього рівня правових позицій, ми спускаємось на рівень інтересів, ми починаємо аналізувати інтереси кожного підприємства. І тоді питання до вас. Окей, ви хочете тут і зараз припинити договір з конкретним постачальником зі мною. А ви вже впевнені, що ви завтра знайдете іншого постачальника? Чи не буде простоювати ваше виробництво, якщо ви тут сьогодні зі мною попрощаєтесь, так? А насправді, в чому була проблема при невиконанні цього зобов'язання? Наскільки в цьому компоненті, так, є в тому числі ознака якоїсь, можливо, не дуже правильної роботи в конкретному підрозділі з боку замовника, який після того, як мене як постачальника приберуть, нікуди не зникне? Можливо, цей конфлікт якраз і показує, де є слабина в конкретній структурі. Так? І таким чином ми можемо цю слабину ліквідувати, підсилити це слабке місце, зробити його, можливо, навіть сильнішим. І якщо ми говоримо про правову позицію, то відповідно до права треба припинити договір, накласти штрафні санкції, стягнути в тому числі, можливо, недоотриману вигоду і припинити стосунки. І якщо ринок маленький, наприклад, ринок відеовиробництва для телеканалів, він невеличкий, всі одне одного знають. Якщо, наприклад, ми розуміємо, що ми з вами далі більше не працюємо, то чи підете ви працювати і чи знайдете ви іншого постачальника? Ще питання, чи не буде у вас дірки в ефірі, якщо у вас немає закупленої продукції? Що буду розповідати я, як ображена за несправедливе, скажімо, да, вирішення цієї спірної ситуації? Що я буду розповідати на ринку і чи захоче потім інший будь-який постачальник, виробник відеопродукції співпрацювати з вами? І так далі, і тому подібне. Тому ми говоримо про те, що ось ті інтереси, які лежать під правовою позицією, часто вони змушують, от коли сторони вміють за допомогою медіатора спускатися до рівня інтересів, вміють правильно аналізувати інтереси і пріоритизувати, то тоді сторонам значно легше напрацювати взаємовигідні рішення. А чому я кажу взаємовигідні рішення? Це, я би сказала, сіль ефективних альтернативних методів регулювання спору. Коли ми говоримо про взаємовигідне рішення, це абсолютно не компроміс. Да? Компроміс – це 50 на 50. От було у нас метр ковбаси, да? 50 на 50 розрізали. Це компроміс, але це не співпраця, це не консенсус. Консенсус – це коли ми знаходимо таке врегулювання спору, яке вигідно і вам, і мені.
Тобто і я отримую максимальне задоволення своїх інтересів, і ви отримуєте максимальне задоволення інтересів. І на останок, на завершення, я розкажу, є така притча медіаторська про апельсин, яка проілюструє, яким же чином можна щось розділити так і досягти рішення такого, щоб обидві сторони були максимально задоволені. Є дві версії цієї притчі, одна економічна, друга сімейна. Сімейна мені подобається більше. Суть її полягає в наступному. Є родина, є дві донечки, одна старшечка, друга меншечка, але вже такі дві підросли, обидві такі, ну, скажімо так, школярки. І ось обидві біжать до холодильника, хоче і одна, і інша хоче собі взяти апельсин. Відчиняють холодильник, а там він один. І тут починається бійка. Одна кричить: «Це мій залишився, ти свій вчора з'їла, це мій залишився». «Ні, ти менша, тебе батьки завжди захищають, тебе більше люблять, вони тобі купували більше інших фруктів, а цей апельсин мій». І ось війна між двома дівчатами за оцей один апельсин. Кожна тягне його собі. Батьки дивляться, що будинок на вухах ходить. Дівчатка: «Ну ви ж сестрички, ну да, все буває, ну давайте ми вам розділимо цей апельсин». Одна кричить: «Ні, мені треба весь», і друга стала в позу: «Ні, мені теж треба весь апельсин». Ніякої згоди в родині немає, вже переживають, ніяк не можуть гамувати дівчаток. Приїжджає бабуся. Дівчата розійшлись по кімнатах, згоди не досягли, мама забрала апельсин, поки тримає, тому що не знає, кому вітати. Бабуся приходить до однієї, питає: «Онучечко, скажи, що відбувається? Скажи, на що тобі треба цей апельсин?» «Ой, бабусю, я ось прочитала в інтернеті, що для того, щоб у мене не ламались там нігті, то треба мені випивати склянку апельсинового соку кожен день. А я ось кожен день пила, а сьогодні треба випити, а якщо я пропущу, то вся система, ну якби, да, не виконається, не спрацює. Мені дуже-дуже-дуже-дуже потрібно, щоб я випила сьогодні цей апельсиновий сік». «Добре, почула бабуся». Пішла вона в кімнату до іншої онучки. Її питає: «Онуцю, на що ж тобі цілий апельсин?» «Ой, бабусю, я зовсім забула, у мене завтра конкурс талантів, і нам сказали поприносити, підготувати всякі виступи, і ще поприносити, показати, які у нас кулінарні таланти. І ось я вже дівчатам пообіцяла, що я принесу такий пиріг з цукатами, і мені треба шкурка всього апельсина». Ну, мені здається, що тепер відповідь очевидна, так? Коли ми боролися за один апельсин, і ідея була тільки в тому, щоб взяти його розполовинити пополам, ми дивилися на нього як на об'єкт в площині одній. Так? А коли ми починаємо аналізувати, що це об'єкт, які у нього є характеристики, які з цих характеристик треба вам, а які треба мені, і наскільки вони насправді перетинаються чи не перетинаються, і чи є можливість так нам його використати так, щоб і ви, і я були повністю задоволені. Це лише, скажімо так, один з прикладів того, як може працювати альтернативне врегулювання спорів. Ось на такій помаранчевій, смачній, веселій ноті я свою доповідь завершу. Якщо є питання, буду рада відповісти. Дякую. Скажіть, будь ласка. Я тут. Не бачу. Так. Для того, щоб вирішувати питання. Не чути. Щоб вирішувати питання шляхом медитації, так? Медіації. Головне тут, щоб було інтелектуальне виховання або інтелект обох сторін, так? Чи треба, щоб воно було обов'язково? Ну, я так розумію, що треба, щоб такі засоби виховання або підготовка людей вже була не на такому якомусь рівні низькому, а так досить і освіта, і все, бо інакше це важко таким людям спілкуватися. Я розумію, про що ви кажете. Справа в тому, що, можливо, найголовніше, що треба для того, щоб альтернативний метод спрацював, це готовність взяти на себе відповідальність за те, як це буде спір вирішено. Якщо є така внутрішня згода, що я відповідаю за те, яким чином я буду спір регулювати, то, скажімо, все решта – це робота медіатора. Задача медіатора, в тому числі, навчити, одна з функцій медіатора, вона така навчальна, як у вчителя, навчити правильно розбирати свої конфлікти. І тоді, скажімо, цей рівень загального інтелекту... Прошу?
психологом, як медіатор, то він повинен перш за все психологом бути. Не обов'язково. Я не маю психологічної освіти, тобто є певний рівень підготовки базової, який потрібен. А далі, ну, ми всі вміємо спілкуватися. Якщо ви отримали набір інструментів і ви їх тренуєте, то ви зможете це робити. В Україні достатньо багато уже є натренованих медіаторів. Питання тільки в тому, яким чином зробити так, щоб широкий загал знав про них. І знали про те, що ви можете звернутися не в суд і отримати врегулювання спору, а ви можете з протилежною стороною в спорі звернутися до того, хто навчить вас в кожному вашому спорі бути більш ефективним. Ну, десь так. Дякую. Добре. От в Києві я знаю дуже багато сімей мають житлові, ну, спори гарні. От, скажіть, будь ласка, чи з таких питань медіатор вирішує, ну, допомагає людям порозумітися? От, якщо є, ну, конкретно, якби, спір з приводу житла, де в Україні, де, ну, де знайти цих медіаторів, от, скільки це коштує? І як, ну, якби до якого результату, чи це обов'язково медіатор має вже, ну, вирішити цю справу? Якщо вирішити, то чи це рішення є обов'язковим, як воно виконується, хто це контролює? Я зрозуміла. З приводу того, де знайти медіаторів, щоб я не робила конкретно якусь рекламу, так? Якщо є можливість використати інтернет, забити медіацію або альтернативне врегулювання спорів, ви пошукаєте, знайдете. Але, скажімо, флагманами такими є ще з початку 2000-х років є групи медіації в обласних центрах. Одеська група медіації, Харківська група медіації, Львівська група медіації, в Києві. Київська група медіації була трансформована в Український центр порозуміння, є Український центр медіації, є центр сімейної медіації Метіда. Ось, тобто, насправді, якщо пошукати, задатися метою такою, то ви її знайдете. З приводу того, яким чином і чи можна житлові питання. Ці питання, де ми маємо дві особи і спір, і цей спір має в собі компонент такий персональний, так, емоційний, обов'язково це із серії показана іти на медіацію. Чи можна, в вашому питанні є такий компонент, чи всі спори медіабельні? Тобто, чи насправді всі спори можна розв'язати, використовуючи альтернативні методи. Є поняття немедіабельних справ, наприклад, якщо у нас немає зони можливого рішення, тобто є якийсь обмежений ресурс, який інакше ніяк не можна поділити. Але я би сказала, що таких справ дуже мало, так? Або, наприклад, вам треба просто судове рішення, як прецедентне рішення в якійсь вашій більшій грі. То в конкретному спорі ви будете використовувати, тобто ні, мені з вами не цікаво домовлятись, мені треба, щоб суд прийняв рішення. Але якщо питання, що нам треба домовитись, так, то тоді ми будемо з вами над цим працювати. Єдине, що не треба плутати, не медіатор вирішує спір. Медіатор не має повноваження прийняти обов'язкове для сторін рішення. Це не його робота. Але його робота полягає в тому, щоб створити всі умови для правильного аналізу спору і правильного напрацювання рішень можливих. Але не тільки напрацювання, а ще й оцінка на реалістичність. Тому що якщо ми з вами на цій сесії погодимось, придумаємо фантастичне рішення, а його неможливо реалізувати в житті, то це означає, що ні ви, ні я не залишимось задоволеними, бо ми не отримаємо по факту результат. І оцей рівень незадоволення в тому числі буде пов'язаний з самою процедурою. Тому задача медіатора – допомогти сторонам відтестувати реальністю ті чи інші варіанти розв'язання спору. А те, наскільки ми, як сторони спору, будемо креативними в напрацюванні рішень, залежить від того, наскільки ми вільні в напрацюванні цих рішень. І, скажімо, просто треба довіряти медіатору, задача якого в тому числі виводити з глухих кутів. Тобто ми часто як зайшли в глухий кут, не бачимо, як розв'язати, і думаємо, що в цьому спорі немає ніякої можливості, да, до розв'язання. Задача медіатора, скажімо так, сторону виводити з цього ступора, виводити з глухого кута і показувати перспективи, напрямки, допомагати розшаровувати, да, речі і аналізувати її на різних рівнях. Тому медіатор не приймає рішення, сторони приймають рішення. Тільки якщо вони погодяться на це рішення вдвох,
тоді можна говорити, що медіація була ефективна, рішення прийняте. І от останнє ваше питання було з тим, як це рішення виконувати. Є насправді дискусія, чи треба, щоб рішення прийняте в медіації виконували примусово, тобто засобами з залученням державної виконавчої служби. Є підходи, що треба, щоб в тому числі договір, да, який підписали сторони угода, щоб суди могли його як підкріплювати своєю ухвалою, і в тому числі це було підставою для примусового виконання рішення досягнутого. Але я переконана, тут особисто моя думка, да, є медіатори, які кажуть, нам треба підсилення на рівні закону. Я вважаю, що насправді це підсилення не потрібне. Якщо медіація ефективна, тобто я, якщо як медіатор спрацювала ефективно, і ви зрозуміли, що вам в цьому спорі цікаво, інша особа зрозуміла, що в цьому спорі їй цікаво, і це не заважає, тобто є перетин, да, позитивний перетин в цих очікуваннях і в бажаннях, і в інтересах, то ми побіжимо з вами його виконувати. Ми не будемо чекати, допоки воно буде кимось виконане. Нема бажання виконувати рішення, якщо медіація прийшла неефективно. Тобто ми щось не врахували, так? Або сторона не повністю проаналізувала свої інтереси, або неправильно зрозуміли одне одного. Тоді варто повернутися і допрацювати оце. Відповіла на ваше питання? А скільки це коштує? Це значно коштує дешевше, ніж юридичне будь-яке юридичне обслуговування. Тому що якщо ми говоримо цифри, наприклад, представництво в суді, один суд у день, да, залежно від рівня юридичної контори, це може бути $300, да, година, це може бути $500 година, €600 година і так далі. То я знаю, що сімейні спори дуже часто, якщо ми говоримо про медіацію в кримінальних справах, в справах шкільну медіацію, це взагалі все робиться волонтерами, за грантові кошти це безплатно. Якщо це комерційні спори, то медіатори достатньо гнучкі, вони обговорюють зі сторонами. По-перше, за медіацію завжди платять тільки дві сторони, щоб не було сумніву неупередженості медіатора. І це може бути 100 гривень за весь день, да, якщо, наприклад, сторони не можуть дозволити собі більше. При цьому медіатор буде з ними працювати лише не 10 годин. Якщо ж в цьому спорі дуже великі кошти, це серйозні, солідні і крупні бізнес-компанії, то це може бути, скажімо так, $100 за годину. Да? Ну, порядок. Тобто це різно залежить від того, наскільки комерційний сам по собі спір і наскільки платоспроможні сторони. Тобто, але однозначно це дешевше коштує, ніж коштує юридичне обслуговування. Ще питання. Доброго Сіп'яна. Як ви вважаєте, можуть медіатори, так, вирішити спір між народом та повноваженими ними особами, що привели до такого стану? Це, по-моєму, найскладніше питання, над яким, я думаю, весь цей час, який відбувається Майдан. От питання полягає в тому, наскільки тут є зона можливого рішення. Да? Якщо цієї зони можливого рішення немає, да, то тут медіація не допоможе. І для того, щоб ще, якщо, наприклад, зона можливого рішення була, так, то для того, щоб тут медіатори могли допомогти, треба згода всіх сторін залучити і допустити до аналізу інтересів третю сторону. В медіації, звичайно, конфіденційність – це святиня. Да? Тобто медіатор, оскільки він отримує доступ до ваших, скажімо, інформації про ваші інтереси, потреби, переживання і так далі, конфіденційність – це головне, за що відповідає медіатор. То в контексті таких політичних спорів це дуже складно, тому що вмовити, да? Уявити собі вмовити тих, хто зараз при владі, розповісти про їхні справжні інтереси, да? Ось цим є велика проблема. Більше того, коли ми говоримо про зону можливого рішення, ми з студентами, одна з частин роботи, які вони виконували, полягала в тому, що вони мали проаналізувати, по-перше, у нас є переговори. Да? Те, як вони перебігають складно, але вони перебігають неефективно. Чому? Тому що є одні, які вважають, що вони в діалозі, інші, які не хочуть чути і навіть не хочуть брати участь в діалозі. Тобто немає першого контакту, немає діалогу як такого. Друге, те, що є вимоги Майдану, от студенти мої аналізували вимоги Майдану, ми цей доробок навіть передавали в координаційну раду студентську, і ми сподіваємося, що вони змогли просунути цей наробок далі. Наробок полягав в тому числі в тому, щоб проаналізувати конкретні вимоги Майдану,
І те, що я говорила, зобов'язання медіатора тестувати реальністю, як досягнуті рішення, так і вимоги. Тобто, я хочу, щоб ви мені зірку з неба дістали, да? І це моя вимога в спорі. Якщо це не реалістично, так, то треба, і я хочу, щоб цей спір ефективно був розв'язаний, то я повинна сама для себе зрозуміти, те, що я, вимога, яку я маю, наскільки вона реально може бути виконана. І от коли студенти аналізували вимоги Майдану, як юристи вони їх аналізували, в тому числі з підкріпленням юридичними нормами, то, на жаль, ми отримали невтішний висновок, що більшість тих вимог в тому вигляді, в якому вони формулювалися з Майдану, це нереалістично виконувати. А якщо це нереалістично виконати, да, питання, чому ми так формулюємо. Але я думаю, що це питання не до мене, чому вони так були сформульовані, але не враховувати це не можна. Тому що є можливість про щось домовитись, якщо є, скажімо, взагалі реальна можливість це виконати. А ось те, що я говорила, зона можливого рішення, на жаль, без, скажімо, графіка складно так пояснити, щоб всім було зрозуміло, що це таке. Я спробую, так образно, да? Якщо я хочу вам продати машину, і я вважаю, що я в неї вкладала багато грошей, вчасно ремонтувала, все робила, на ринку, наприклад, вона там БУ машина коштує там на рівні 10-12 тисяч, так? Але я за нею так доглядала, що я хочу, щоб її в мене купили за 15 тисяч. Є, наприклад, особа, так, якій батьки подарували там на 18 років, ось ти заробив, ось тобі 8 тисяч, так, хочеш, купуй собі машину. І ось є особа, у якої є всього 8 тисяч, є ринкова ціна на беушні машини на рівні 10-12 тисяч, і є я, яка дуже любила свою машину, вчасно ремонтувала, робила всі сервіси і так далі. І я хочу її продати за 15 тисяч. Тобто питання 8 і 15. Я розумію, що хочу за 15, але нижче ринкової 10-12 не продам в принципі. Є особа, у якої є 8, ну хай ще піде по своїх студентах, друзях, напозичається, ну ще допозичає там, да, якусь тисячу. Ну, уявляємо ситуацію. Тобто у нас нема зони, де ми можемо домовитись. Якщо цієї зони немає, то це, на жаль, скажімо, той якраз випадок, де не спрацює ні переговори, ні медіація. Да? В таких випадках працюють тільки силові методи. А ось наскільки от в цій конкретній ситуації є Майдан і є влада, наскільки тут є зона можливого рішення, треба аналізувати довго і багато, да? Готового рішення поки немає, тому що ще не до всієї інформації допускають, для того, щоб проаналізувати от наявність цієї зони. Не чую. Є Майдан, є люди на Майдані, і ті люди, котрі декларують ці сцени, і ті люди, котрі слухають то біля сцени, то мають різні інтереси. Тобто, розумієте, за що я вам кажу? А тут ми тоді маємо з вами ускладнений варіант багатосторонніх переговорів, тому що є ті, які виходять на сцену, озвучують, є ті, які не виходять на сцену, але теж мають свої вимоги. Ви ж про це? Да? Тобто ускладнений варіант? Ускладнений, так. Я вважаю, що от можна трохи... Немного простіть. Да? Да. Ну, є люди, да, допустим, вони являються властью в стране, но у нас республика, по сути, да? Вот есть люди, которым это, эти полномочия делегируются, правильно? Вот. Но нет ответственности за действия этих людей, которым делегируют люди полномочия. Ну, то есть, реально она это не работает. Поэтому безответственность приводит вот к этому. Вот к тому, что мы имеем. Хорошо, вопрос тогда. Вопрос тогда, может, как вы думаете, что надо сделать для того, чтобы ответственность у людей, которые делегируют полномочия другим людям, и у людей, которые берут эти полномочия и вершат судьбы других людей, да, судьбы страны, была, и что для этого надо сделать, чтобы те понимали, зачем и кому они это делают, и те понимали, для чего они это делают? Ну, это сложный вопрос, да, и ответственность сейчас взять на себя, да, за вот весь Майдан, а что делать? Я думаю, что каждый сейчас мучается вопросом этим, а что мы должны сделать и как правильно это сделать. Но, скажем, я могу только озвучить, да, собственные мысли на эту тему, которые, они в том числе связаны с тем, что рассказывал предыдущий доповедач. О том, что мы можем начинать только с себя. Трансформация, которая происходит в каждом человеке, это уже достижение, которое, да, мы имеем благодаря Майдану. И мы можем только каждый сам себя спрашивать, насколько мы готовы идти дальше в этом своем движении.
То, что вы говорите о делегированных полномочиях, да, это имеет место. И при этом наш народ еще не свыкся с мыслью, что если я делегирую кому-то полномочия принимать решения, то при этом у меня остается полномочия контролировать, насколько делегированными полномочиями правильно пользуются. Да? И, кстати, то, что касается вообще переговорной культуры в Украине, она пока не на очень высоком уровне, и нам, скажем, не надо это отрицать, нам это надо признать и просто повышать переговорный уровень. И один из элементов, да, который входит в понятие, да, такой переговорной компетенции, переговорной культуры, это в том числе понимание того, что у тебя всегда в переговорах есть право вето. Да? А право вето — это значит, что не согласиться. То есть если тебя не устраивает то, что тебе навязывают, я имею право не согласиться выйти из переговоров и предпринимать другие методы, да, которые будут более приемлемы в этой конкретной ситуации. Также мы не умеем анализировать альтернативы. Это очень важный элемент, когда мы являемся участником переговоров с какой-либо стороной. Обычно мы стараемся, во-первых, у нас есть такая вещь, что мы думаем, я вот иду с определенным набором требований, я хочу, чтобы это было удовлетворено. Но понятие у переговорщиков есть такое: если вы идете с одним вариантом разрешения спора, вы уже проиграли. Потому что вы никогда не учитываете, да, что хочет та сторона. Поэтому мы не можем общаться, пока мы не будем учитывать, что не все, что мы хотим, может быть реально достигнуто. Потому что мы вовлечены в переговоры, а значит, есть другая сторона. А в данном случае у нас там 3 стороны или 4 стороны. И если мы не получим «да» от всех участников, то, скажем так, если мы говорим о цивилизованном способе, да, разрешения этого спора, то у нас это не получится. То есть согласие должно быть от всех заинтересованных сторон, и мы должны это учитывать. Следующий момент – это анализ альтернатив. Если я иду на переговоры, при этом не знаю, если я не получу от вас согласия, что я буду делать, да, я должна знать, вы мне не даете согласия, но при этом я могу, да, например, экологический спор, предприятие выливает отходы, да, все пострадали, мы можем договариваться с предприятием, но если предприятие не идет на согласие, да, не дает компенсацию, что я буду делать? Я иду в административном порядке, да, к регулятору, регулятор применяет санкции, я иду путем пиара, я привлекаю общественность, масс-медиа, они начинают, да, давить на это предприятие, я иду к контрагентам предприятия для того, чтобы, например, да, это предприятие выпускает что-то, что дальше использует Nike, а Nike себя позиционирует как экологически очень дружественный бренд, да? Я говорю Nike, да, смотри, что здесь происходит, Nike невыгодно портить репутацию, поэтому она отказывается. Таким образом мы приходим к тому, что предприятие будет наказано. И вот все то, что я говорила, это те альтернативы, которые не требуют согласия вот в этих переговорах. Да? И вот, кстати, то, что происходит, мы когда со студентами собирали информацию, пытались проанализировать, вот не чувствуется, что у тех, кто сейчас озвучивает требования, что у них есть хорошее понимание, какие у них альтернативы. А важно понимать альтернативы для того, чтобы соизмерять и делать вот это соотнесение. Если мы с вами о чем-то договариваемся, вы мне что-то предлагаете, соглашаться мне или нет? Я соглашусь на это, если то, что вы мне предлагаете, лучше, чем моя лучшая альтернатива. Понимаете? Да? Если, например, то, что вы мне предлагаете, хуже, чем лучшая из моих альтернатив, я не буду с вами иметь дело. Я лучше пойду и сделаю другое что-то, на что мне не требуется ваше согласие, и при этом результат мне обещает быть, да, быть более лучшим и более выгодным, чем то, о чем мы говорим. Вот эти вот, скажем, все компоненты, которые важно знать тем, кто участвует в переговорах, на них нельзя не обращать внимания, иначе переговоры обречены на провал, они не будут эффективны. И ресурсы, многие ресурсы многих людей будут просто потрачены зря. Вот, скажем, ну, такой призыв, да, быть эффективными в переговорах и думать, как их правильно вести, готовить альтернативы, готовить несколько пакетов и понимать вообще на самом деле, сколько сторон вовлечено в этот процесс. И кто из них что хочет. Понимаете? Ну, вот где-то так. Я думаю, что я перебрала свое время. Караул. Спасибо. Я хочу поддерживаться Диане и... Останнее питание. Можно. Я хотів задати пану Діану таке питання. От чи є спор, вирішення спору в адміністративну справу між пенсіонером під цим фоном, якщо, припустимо, Рада юстиції справу розглядає неправильне рішення суду, яке у установчій частині, припустимо, рішення суду неправильне було завідомо. Чи можете вирішити питання?
В конкретній справі важко сказати, тому що я не спеціалізуюсь на адміністративних справах особисто, і кожна конкретна справа потребує окремого аналізу. Але щодо того, чи прийнятна медіація в адміністративних справах, прийнятна. Більше того, вона рекомендована Комітетом міністрів, в тому числі до використання, до просування в Україні, використання медіації в адміністративних справах. Більше того, українських суддів навчали використовувати медіацію в адміністративних справах. Просто це, мабуть, невигідно. Суддям. Не сторонам, а суддям. Але дивіться, невигідно кому? Суддям невигідно, але є можливість з адміністративними справами, оскільки там є суб'єкти, да, публічні, публічного права, з цим трошки складніше, але якщо це стосується суб'єктів приватного права, господарські, сімейні, спадкові, авторські, будь-які інші спори, то ви можете не доводити до суду, тобто домовлятися до того, насправді медіацію можна робити до суду, під час суду, після суду, навіть після того, як рішення пішло на виконання. Тобто медіація прийнятна в усіх цих варіантах. Питання в тому, що треба зробити так, щоб ви не залежали від того, чи суддя вам це запропонує, чи ні. Ще одне питання. Бачите, будь ласка, ну мені таке, у мене таке питання. Як ви дивитесь, як розв'язати основне наше питання, що у нас дуже багато крадіїв і злодіїв у цих ланках. І в нижній ланці влади, і в першій, і верхній, і серед громадян простих. І що для цього треба, щоб подолати? Оце крадійство, це величезне зло. Я думаю, що це питання трошки виходить за межі лекції. Якщо хочете, я просто відповім вам особисту свою думку, ну вже думаю там. Тому що ну я, мабуть, зовсім вже... У нас наступний доповідач дуже цікавий. І дякую. Я хочу подякувати. Величезне дякую, що ви сьогодні прийшли. Я сподіваюся, що просто тема, яку ви розповідаєте, вона дуже цікава і дуже доречна і вчасна саме тут і саме зараз. Дякую дуже. Тому я сподіваюся, що якщо буде ласка, наш університет продовжиться, і наступного тижня може ще раз ми зможемо вас запросити. Дякую. Добре? Дякую дуже. І я хочу запросити наступного доповідача. Це Віктор Артеменко. Вчора вранці він став моїм волонтером. Ця людина навчається на магістратурі в Лілі у Франції. І він просто приїхав в Київ, він не з Києва сам родом, але приїхав в Київ на Майдан, поки в нього канікули у навчанні. Він тут і він буде тут, поки ми тут. Він зараз розповість, як студенти Європи влаштовували Євромайдани по Європі. Слава Україні! Добрий вечір, шановне товариство. Представив мене студент з Франції. Я просто хлопець з славного міста Старокостянтинова Хмельницької області. Навчався в Острозі і саме, ну я не знаю, такий формат сцени нагадує мені ті студентські острозькі часи, коли я брав участь в такій чудовій грі, яка називається КВН. І так, для того, щоб ви, я не знаю, трішки розвеселилися, буквально кілька жартів, якими я, авторством яких я завдячую моїм товаришам з Острога. Ну що ж, поличка в поїзді, як Спарта, вона викидає самих слабких і немічних. Ну, ось так. Або син Сталевара, вилитий батько. Ну, ви розумієте. І вірш, який написав один з моїх викладачів. Закрилась в Острозі аптека, народилось 52 чоловіка. І ректору тепер вже не до сну, а як ви зустрічаєте зиму? Ну, ось такі вірші творять в Острозі. Приблизно так. Але я зовсім не для цього вийшов сюди, я вийшов поділитися тим досвідом, який був в мене ось приблизно місяць тому. Всі пам'ятаєте ті безтурботні часи, коли ще ми надіялися, що угода про асоціацію буде підписана, про Майдан такого формату навіть і мова не йшла. І тут Чорний четвер. Оголошення в інтернеті. Уряд відмовляється підписувати офіційно угоду про асоціацію. Це перша топ-1 новина у всіх новинах і в Україні, і за кордоном. В той же ж вечір виходять сотні людей на Майдан сюди. В цей час я в своєму гуртожитку просто спостерігаю це, ну,
в такому онлайн-режимі, і на наступний день, йдучи на пари, ну, я повністю знаходжуся в цьому інформаційному просторі. І цілий день на парах мене ловить одна думка, ну, що я можу зробити, будучи тут? У мене наступного тижня іспити, які я просто мушу здати. Така думка народилася, типу, люди вийшли в Києві, чому люди не можуть вийти в Лілі, чому ж не в Брюсселі? Лілі знаходиться 100 кілометрів від Брюсселю. В той час я сконтактував своїми знайомими журналістами тут, в Києві, і запитав, типу, як найкраще поширити інформацію. Ну, ясна річ, соціальні мережі, так, Facebook, так як і тут, Зібратський Майдан. Я пишу повідомлення всім друзям, яких я знаю, які навчаються за кордоном, там, і в Франції, і в Бельгії, і в Німеччині, і в Люксембурзі, але реакція була досить слабка. Я просив робити перепост цієї новини. Перепости робили, але люди мало зголошувалися. Я надіюся, що якщо в неділю 24-го хоча б 10 людей вийде, це вже буде успіх. І тут раптом я натрапляю на оголошення, знову ж таки, в тій соціальній мережі, що самі українці в Брюсселі організовуються. Я пишу напряму їм, я можу вам допомогти тим і тим. Я спробую зібрати людей з Біля, ще з інших міст Франції, для того, щоб ми приїхали, щоб разом просто перед Європарламентом ми показали, що не тільки українці, які вийшли в Києві, прагнуть підписання цієї угоди чи подальшого розвитку наших стосунків, а всі українці в світі. До речі, я не знаю, чи ви помітили, але це саме здатність українського народу, української нації об'єднуватися. З досвіду всіх моїх подорожей я не можу сказати, що там в Франції дуже потужна німецька громада чи дуже потужна італійська громада, хоча вони відносно недалеко знаходяться. Але саме українці, були б вони в Франції, в Канаді, в Аргентині чи де, вони завжди об'єднуються, вони тримаються разом. Вони навіть створюють українські школи, українські організації для того, щоб підтримувати і розвивати культуру. Такий невеличкий відхід від теми. Цього літа я зустрів дівчину, яка приїхала з Канади волонтерувати тут, в Україні, і вона за своїх 22 роки жодного разу не була в Україні, але вона знає українську мову. Ну, прошу, давайте запитання потім. Це не лекція, я не викладач, я просто ділюся своїм враженням, своїм думкою. Ми держави, ми українці, ми народ. Продовжуйте. Перше, ми двома твердженнями погоджуємося, ми народ, ми незалежні. І, ну, ситуація, повертаємось назад, п'ятниця, 22 листопада. Після такої масової піар-кампанії в соцмережах, скидаю всім друзям друзів, на всі сайти, які тільки можливо, на новостворену сторінку Євромайдан. Зустрічаю тих людей, які організовують в Брюсселі. Є люди, які пишуть мені, що ми також хочемо з Лілля і з інших місць. Ну, моя участь в організації Євромайдану в Брюсселі була такою допоміжною. Там чудові люди, українська громада в Брюсселі, яка багаточисельна, організувала той перший Євромайдан. Деякі з фото цього фоторяду ви можете побачити там, перший Євромайдан в Брюсселі. Ось, а саме Анна Яворська, яка зараз там працює і живе в Брюсселі, і також пані Лесі і пані Надія, які довгий час вже проживають там, і вони є членами української організації там. Є спілка українських жінок в Бельгії, яка заснована в 1948 році. Ви можете уявити, що в 1948 році українські жінки організували громадську організацію в Бельгії? Ну, для мене, я приїхав туди, для мене ці факти були просто фантастичні, неймовірні. Я стикався з діаспорою в Канаді, але щоб побачити такий результат в Бельгії, що там є українська школа, що там є українська церква. Для мене це було несподівано, але це була приємна несподіванка. На перший Євромайдан там зібралося понад 100, близько 150 людей. Я більш ніж певний, що ви зустрічали цю людину тут, владика Борис Гудзяк, колишній ректор Українського католицького університету. Він зараз є наставником Української греко-католицької церкви в Франції, Бельгії, Люксембурзі, Голландії. Тобто Франції, Бенелюксу. Ось від нього було просто надзвичайно надихаюче вступне слово на ті наші зустрічі. Після чого ми всі разом заспівали їм. І, ну, скажімо, на такій хвилі єднання ми долучилися до ходи вшанування пам'яті жертв Голодомору, які відбувалися тими вихідними. Це вже було 24 листопада.
І там познайомилися ще з більшою кількістю українців, які були народжені в Бельгії, і знову ж таки знали українську мову, і, ну, це не передати словами. Це була перша неділя цього євроруху. Потім постає питання, типу, що ж робити далі? Далі активісти в Брюсселі організували ще один майдан у вівторок, це вже було 26 число. До них вийшли вже, бо це був робочий день, депутати Європарламенту, які підтримали акцію, просто, типу, спілкуючись з людьми, цікавлячись їхньою думкою, без охорони. Просто і не в робочий час, а в обідній, бо вони могли вийти тільки в обідній час. Ну, так, для порівняння. Наступна неділя знову організовується Євромайдан в Брюсселі, але перед тим організовується Євромайдан і в Парижі, куди вже з'їжджається понад 300 людей. Будете бачити фотографії на фоні з Ейфелевою башнею. Це саме той Євромайдан. Я весь час їздив в Брюссель, тому що я знав, що в Парижі збереться більше людей. А в Брюсселі, ну, треба більше допомоги, більше налагодити роботу громади. Ось, саме завдячуючи тим активістам, знову ж таки, брюссельським, бельгійським, тільки в одному Антверпені є громада 3 тисячі українців. Ну, і вони всі живуть і працюють разом, спілкуються одне з одним. Далі, що хотів сказати, 15 грудня відбулося ще більше Євромайданів, до яких я їх тим чи іншим чином причетний. Зовсім напередодні, 15 грудня, я був долучений до колективного чату студентів з Люксембургу, моїх добрих знайомих, яких я запрошував чи то в Брюссель, чи то в Париж. І вони кажуть, ну, люди, дивіться, всі організовують Брюссель, Париж, чому ми не можемо організувати Євромайдан в Люксембурзі? Ця колективна розмова почалася з 14 людей. За три дні на Майдан в Люксембурзі прийшло вже більш ніж 40 людей. Тобто, і це всі українці, які тим чи іншим чином знайшлися, сконтактували одне з одним і об'єдналися. Зараз ці українці в Люксембурзі, студенти, чи ті, хто просто старші, ті, хто там навчається чи проживає, вони разом створюють громадську організацію для підтримки саме української громади в Люксембурзі. Тобто, знаєте, кажуть, нема лиха без добра. Так, сталися дуже неприємні речі, але у зв'язку з тим ми еволюціонували, ми зробили крок вперед в нашому особистісному розвитку. Ми об'єдналися, ми почали просто спілкуватися на різні теми, ми почали щось робити, а це головне. Що хотів ще сказати, ну, ми Львівською громадою українців з міста Львів завжди їздили до інших Євромайданів, чи то Брюссель, чи то Париж. І 15-го, знову ж таки, грудня ми організували Євромайдан в Львові. Ну, цим більше займалася пані Людмила, яка там вже довгий час проживає. Взяли і дозвіл, ну, типу, на проведення такої акції. Розробили такі розвиткові матеріали французькою мовою, пояснюючи людям, чому ми там стоїмо. І роздавали. Робили більш ніж 500 екземплярів, ось за дві години, 500 екземплярів цієї інформації. Люди підходили, цікавились. Запитували, фотографували і приєднувалися. Що цікаво було, просто знайомі знайомих, чи то французи, чи то з будь-якої іншої країни підходили і ставали там. Але найбільше мене вразив з Євромайдану в Лілі пан Тарас, який знову ж таки українець, але вже був народжений в Франції. І, ну, його українська з таким яскравим французьким акцентом. Але коли, ну, зібрались люди навколо, він почав співати таку стару стрілецьку пісню. Ну, я такої в житті не чув, але, ну, по змісту відчувається, що це така стрілецька пісня. В його українській зник французький акцент. Просто зник французький акцент, виконуючи пісню. І коли він прийшов, він спирався на таку, на флагшток, на якому був прапор. Коли він співав пісню, він вирівнювався струнко і чистою українською мовою заспівав цю пісню. Ну, такі речі і вражають, і надихають. І я хочу, щоб ті, хто каже, що зараз Майдан виснажується, чи люди здивірюються, щоб вони просто, як вам сказати, не ділилися своїм негативом з іншими. Оскільки такі приклади, я не знаю, особисто надихають мене. Я надіюсь, що те, що розказав я сьогодні, якимось чином, вплине на вас. Оскільки, ну, типу, це досвід. Кожна людина, яку ми зустрічаємо в цьому житті, вона є вчителем для нас. І, ну, добрим, поганим, це вже немає значення, адже досвід, він є досвід.
Це коротко з історії тих Євромайданів, до яких я був причетний. Тут закінчилось моє навчання, закінчились мої іспити. Я приїхав сюди, побувши день буквально вдома, з однією метою робити щось корисне тут в Києві, оскільки це зараз те місце, де твориться наша новітня історія, наша сучасна історія. Цей фоторяд ви можете, я не знаю, знайти чи в інтернеті, чи ще десь, але це просто так для ознайомлення, для того, щоб був відповідний фон, щоб передати настрій, того, що відбувалося, чи то в Парижі, чи то в Брюсселі, чи то в Лії, чи то в Люксембурзі. Також перед тим, як виходити сюди, я написав друзям, які саме організовували ті інші Євромайдани в Парижі, в Люксембурзі, в Лії та в Брюсселі. Вони просили передати тут на Майдані просто від них, що вони з нами. Вони не можуть бути фізично, але вони підтримують нас чи можуть. Вони організовують зустрічі, вони спілкуються, вони насилають гроші на реквізити, які вказані для Євромайдану. Незважаючи на конфесії чи на погляди політичні, до яких вони належать, вони підтримують нас тут. І за це від мене особисто їм велика подяка за те, що вони і так швидко відгукнулися, і за те, що ми спільною ідеєю там творимо також часточку історії, але знову ж таки моя безмежна дяка всім тим, хто вийшов і 21 листопада і стоїть тут по цей день. Зараз, я не знаю, використовуючи той час, я не бачу скільки там на годинку, скільки мене залишилось, скорість якось, я б хотів би з вами поговорити про стереотипи. Так же сталося, я навчаюся в іноземній країні, і в нас такий обов'язковий предмет був, як міжкультурна комунікація. І так, з попереднім досвідом цієї сфери я хочу з вами поділитися. А саме питанням стереотипів. Як вони засновуються, як вони на нас впливають? В 70-х роках США був проведений такий цікавий експеримент. Взяли дітей 9-10-річного віку, в одному класі зібрали і сказали, діти сьогодні, ті, хто має блакитний колір очей, сьогодні їм дозволяється гратись на будь-яких майданчиках нашої школи і робити все, що завгодно. Ті, хто має карі очі, вони сидять просто в стороні на лавці і їм не дозволяється ні гратись, ні бігати, ні спілкуватись, ні кричати, нічого. І так пройшов один день. Діти з блакитними очима, діти з карими очима. Ті веселились, спілкувались, бавились і все. З карими очима просто сиділи, нічого не робили. На наступний день, знову ж таки, ті самі діти, приходять в той самий клас, той самий вчитель їм каже, сьогодні діти з карими очима мають право бавитись на майданчику, спілкуватись, бігати, пригати, кричати, робити все, що заманеться. А діти з блакитними очима, відповідно, будуть сидіти в стороні, собі тишком, нишком, нічого не робити. На другий день, тоді, коли, скажімо так, в фаворі були діти з карими очима, спостерігалися такі, скажімо, сцени насилля. Діти з карими очима знущалися над дітьми з блакитними очима. За те, що попереднього дня, вони були кращими, а вони гіршими. Через те, що так сказав вчитель, так сказала людина, якій вони довіряють, так сказала людина, яка ніби є наставником. Тобто так сказала старша людина. І ось таким банальним прикладом показується, як формується стереотипи людей. Тобто закладається з дитинства чи тими людьми, яких ми поважаємо, довіряємо чи ще щось. Але особиста думка людини, скажімо так, в цьому дитячому прикладі, вона зіграла зовсім негативну роль, оскільки вони були незадоволені тим, що вчора вони були меншістю і вони були ніби менше вартісними. І сьогодні вони хочуть відігратись. Отже, стереотипи. Це один погляд на стереотипи. Інший погляд на стереотипи, знаєте, як я зустрів 10 лебедів, всі вони були білими, значить і 11-й має бути білим. Але не факт. 11-й може бути чорним. Так, це рідкість, але таке можливо. Ось я веду до того, що ми не можемо всіх судити за одним шаблоном, під який нас намагали загнати в попередньому столітті, що всі мають мати чітку струнку поставу, мати чітко сформульований мотив до життя – це тільки служіння країні, великій, об'єднаній і непереможній. Нас намагалися зрівняти всіх під одну лінію. Але це неможливо, адже кожен з нас індивідуальність, кожен з нас різний. І це потрібно поважати одне в одному. Кожен має якісь сильні, слабкі сторони. І цим ми маємо доповнювати одне одного і одне одного навчати.
І тому це наша особиста точка зору, як ми сприймаємо стереотипи, чи ми ведемося на ці стереотипи, чи ми не ведемося. Я не буду зачіпати теми, скажімо, не буду зачіпати теми таких гострів в сьогоднішньому суспільстві, як меншини, чи сексуальні погляди, чи будь-що інше. Ми можемо поговорити на інші лекції про це. Але просто оцінювання людей за її якимись життєвими переконаннями, чи за релігійними, чи за політичними, воно є не те, що неприйнятним, але воно є просто однобоким. Потрібно поспілкуватися з людиною, яким би вона не була, який би вона колір шкіри не мала. Ви побачите, ви відкриєте для себе цю людину, просто поспілкнувшись, пожартувавши одне з одним. Кілька хвилин спілкування вам дадуть загальну картину, а поспілкувавшись більше з цією людиною, там випивши чашку кави чи ще щось, ви дізнаєтесь, про що та людина мріє. Може такі самі мрії, як і у вас. Але вона просто живе на іншому континенті, в іншій частині світу, має інші релігійні погляди, але такі має такі самі цінності, як і у вас. Ось, це те, що стосується стереотипів. Я сам представляю студентську організацію, я кілька років очолював студентське самоврядування в Альма-Матер Московської академії, і зараз намагаюся створити з колегами з Бельгії молодіжну організацію там для підтримки громади в Бельгії і для комунікації діаспори там і молоді, і народу тут. Оскільки, коли втрачається ця комунікація, люди відчувають себе відрізаними, а ми є один народ. Ось таке об'єднання за поглядами, за ідейними поглядами. Воно є дуже важливим, адже ви, коли об'єднуєтесь, кожен з вас має різне минуле, різну освіту і все, але разом ми здатні на великі речі, оскільки ми доповнюємо один одного. І це доповнення, воно можливе тільки в разі спілкування нас одне з одним. Якщо у вас виникли запитання, так. Я хочу доповнити зараз, попросити режисера запустити відео. Трошки запустити відео. Так, відео. Зараз ми хотіли показати просто, як виглядав 8 грудня цього року Євромайдан в Парижі. Так. Ті люди, які організували це. Зйомка теж була зроблена таким гелікоптером. Яким чином це виглядало, ми зараз побачимо. Це один молодий українець, Андрій Місюрак. Він вже багато років живе в Франції, він там навчається, і це, скажімо так, його хобі, те, чим він збирається займатися. Він має такий пристрій, дрон, з спеціальною камерою для зйомки з повітря. І він вже намагається і монтує досить чудові, скажімо, не кінороботи, а фільми. І це те, що він, його вклад в Євромайдан в Парижі та в Лілі. Ось ви можете побачити, скільки людей зібралися. Вони придумали в Парижі дуже велику кількість, низку просто різних лозунгів, різних плакатів. Скажімо так, дуже творчо підійшли до того, щоб якось підтримати, якось надихнути. В якийсь момент, будучи там, я подумав, а як же ж наш Майдан тут може просто допомогти в Києві? Але мені написали, я задав це питання своїм знайомим, які були тут. А вони мені казали, не переставайте це робити. Коли ми бачимо там в тому ж Фейсбуці чи в інших мережах чи газетах, як збираються люди там, це підтримує нас. Я дійсно в це повірив, і зараз я можу бути тут, я можу зробити щось практичне тут. І прикласти всі зусилля для того, щоб бути корисним саме тут. Зараз хвилиночку. Я хочу невеличке оголошення, потім питання ще. Я вас прошу не розходитися. І якщо ви можете залучити ще людей, залучіть, тому що зараз одну годину буде цілий міст між трьома містами України, Євромайдани різних міст. Зараз спільне бачення, представники якого зараз налаштовують техніку. Ми об'єднаємо, ми такі речі робимо весь час 21 числа. Ми єднали Амстердам, Мюнхен, Берлін, Євромайдани і українців всього світу, щоб вони бачили, що вони не одні, що вони є об'єднані.
Ми робили так, що українці в один момент співали гімн України, знаходячись в різних країнах. Все, що ми хочемо показати, що українці є один народ, де б вони не знаходилися. Зараз, після налаштування, ви побачите, які міста будуть, Володя. Чернівці, його рідні Чернівці і Запоріжжя буде з нами. А зараз питання до доповідача ще. Що таке є? Я не знаю, що це вчені вони. Скажіть, будь ласка, чи планує молодь цих країн, про які ви розповідали, яка зорганізувала на Євромайдани, пікетувати відповідні посольства щодо санкцій по відношенню до України, до перших посадових осіб, до олігархів? Якщо я правильно зрозумів, чи плануєте в тих містах пікети біля посольств яких українських, чи я просто не зрозумів. Ну от ми знаємо, українська громада в Лондоні збудувала маєтки Ахметова. Чи планують молодь, державі зорганізували Євромайдани, в який спосіб впливати на Єврокраїни, що вони все ж таки прийняли санкції щодо перших осіб державі і олігархів, і сімей, і так далі? Я зрозумів. Дякую за запитання. Ну, поки що поступала інформація тільки про власність тих чи посадовців, чи олігархів, які в Англії і в Лондоні, зокрема, і в Австрії, в Відні, зокрема. Якщо буде така інформація про той же Брюссель чи Париж, я думаю, що українська громада не буде втрачати, не буде гаяти часу, і це просто громадянський обов'язок. Я думаю, коли я вже поїду туди, я також долучусь до цієї акції. Вроді я з Німеччини, вони пікетують зараз. Зачекайте, ви не будете кричати. Дуже дякую. Я представник діаспори тут, української діаспори з Німеччини, прилетів на Майдан. Я можу вам відзвітувати, що там дуже робота кипить. Ми, наприклад, зверталися з зверненнями до депутатів Бундестагу, тобто це парламент, німецький парламент. Всі депутати нам відповіли і сказали, що вони підтримують нашу демонстрацію, що ми повинні виборювати свої права. Меркель також заявила, що двері в ЄС залишаються відкритими для нас, для України. Що ми зробили, крім того, ми пікетували у всіх великих містах: Дюссельдорф, Мюнхен, Франкфурт, Штутгарт і так далі. Дуже багато міст. Ми зробили все німецьку акцію, де зібралися українці з всієї Німеччини і пікетували Бундестаг. І зараз була акція, вчора була акція у Франкфурті, де ми, українці, пікетували Deutsche Bank, це німецький банк, це один з найбільших банків у світі. Цей банк, за нашу інформацію, має гроші, співпрацює з провладними структурами, в тому числі з Януковичем. І ми пікетували їх, представник банку вийшов до нас і прийняв нашу заяву. Ми вважаємо, я зможу сказати вам від свого лиця, що я сам працював в одному з провідних банків в Німеччині один рік. І я знаю, що для цих установ дуже важливо імідж свій на високому рівні тримати. Тому що вони вкладуть мільйони євро в те, щоб мати дуже гарний імідж перед своїми громадянами. Бо інакше їх просто люди не будуть складати гроші, так? І тому ми давимо зараз на імідж, щоб вони перестали співпрацювати. І ми вважаємо, що це дуже дієво. Сьогодні українці пікетували посольство Німеччини і в Австрії, в Києві. З вимогою станції щодо цих посадовців. Це до нас вийшли з австрійського посольства, а в німецькому посольстві нам передали петицію. Сказали, що передадуть відповідні станції посольства і будуть реагувати.
Ще, ще один момент зараз перед запитанням. Я хотів сказати, минулого вівторка, чи серед, я не пам'ятаю, 17 грудня в Брюсселі я та інші представники української громади там, ми були на форумі громадянського суспільства Східного партнерства, на якому був присутній Єржи Бузик, колишній президент Європарламенту. Частина його, ну, за дві години спілкування це було присвячено всьому Східному партнерству. Тобто Азербайджан, Україна, Молдова, Вірменія та Грузія. Але з двох годин, півтори години говорилося про Україну. Тобто ви можете, ну, це найбільш гарячіша тема, і всі прагнуть, тобто депутати, які були присутні там, чи спікери, вони висловлювали свою підтримку. А Єржи Бузик сказав таке, що ми виступаємо, ну, тобто наша ініціатива, не за те, щоб лібералізувати візовий режим з Україною, а за те, щоб зробити повністю безвізовий режим з Україною. Це сказав колишній президент Європарламенту. Також він сказав, що один з інструментів, які дієвих, які вони можуть застосувати, це збільшити кількість стипендій для української молоді на навчання за кордоном, для того, щоб вони отримували, ну, якісну освіту. То це слова колишнього президента Європарламенту. Орися Луцевич, яка зараз, яка українка, але працює в Лондоні, вона відповідь на запитання, які інструменти зараз громадянського суспільства в Україні, вона сказала, що нам потрібно поширювати ось, ну, скажімо, ось цю цей євромайданівський настрій наш, не тільки в Києві, а треба йти більше ніби такою культурною експансією на південь і на схід. Треба поширювати інформацію, спілкуватися з людьми, пояснювати їм, не вступати в конфлікти, а просто пояснювати, ну, грубо кажучи, мирним шляхом, переговорами чи простим спілкуванням про наші цінності, про нашу мету. І що ми тут не так, як показують на російському телебаченні, а, ну, пояснити речі, які тут відбуваються. Ну, ось так. Наступне питання, будь ласка. У мене прохання більше і запитання. Я, наприклад, як громадянин дуже часто їжу в Крим для того, щоб попрятувати все в Крим. Але кримчани, ви знаєте, які консервативні, і вони дуже відрізняються від киян. Так? Тобто, був такий приклад. Я вбиваю вишивку ручку і йду про Орловський палац. Мені кажуть, що це американський брендовіч. Я зустрічаю американський брандингіч на мене, так, бо я прийшов вище підтримки. Коли я був в Севастополі, я познайомився з американцями. А вони мені кажуть, що там євреї. Тобто вони розуміють, бачите, яке ставлення американців в Криму і росіян до українців. Українці відчувають себе в Криму як діаспора. Студенти, вони дуже прогресивні в Криму. І тому у мене таке прохання і побажання. Чи могли б ви допомогти українській громаді в Криму більш бути активними, більш прогресивними і мати таке помірковане, щоб не таке було в їх сприйняття, якось нам зараз нав'язують їм там. Я особисто готовий, давайте, не знаю, хоч якщо зберуться ще люди, поїдемо, влаштуємо круглі столи, семінари, ну, типу, без проблем. Ні, ну, серйозно, якщо знайдуться бажаючі, не знаю, цього тижня, що я готовий. Я хочу нагадати, що це є простий студент, який організовував Євромайдан. Це проста дитина. Їм допомогти, може нам тут українцям треба. Організувати кримчан, щоб вони більш активно, вони відчували підтримку, а заряджалися тим всім, їхали назад. Ось ж треба. Давайте по-іншому трошки ставити питання, щоб не люди щось зробили для нас, а ми разом. Окей? Хто ще питання? Люди, піднімайте руки, щоб я бачила, вас дійсно багато. У мене запитання трошки перегукується. Чи зустрічали ви негатив чи якесь упередження в Європі до ваших цих протестів? Якщо так, чи якось з цим працювали? Ну, я можу сказати, в тому університеті, де я зараз навчаюсь, дуже велика кількість російських студентів, які, ну, м'яко кажучи, мені докоряли, що я займаюся непотрібною справою, оскільки майбутнє України не з Євросоюзом, а з Росією, і економічні вигоди будуть тільки з Росією, а не з Євросоюзом. Ну, з тими студентами, ну, які мої колеги,
Я просто намагався пояснити свою точку зору. Я не знаю, може деколи це відбувалось досить палко, оскільки я дійсно переживаю це. Але я наводив аргументи і цифри, які зображені в дуже якісній інфографіці, яку опублікував сайт texty.org.ua. Ну, тобто я готувався до того. Тобто я не просто кажу так, я готувався до того. Я знав, що саме з боку цих студентів матиму, вони чинятимуть опір. Інші студенти, там, чи то німці, чи то італійці, вони запитували, що там, як там, просто сказали, що ми підтримуємо вас. Багато хто студентів прийшов до нас на Євромайдан, чи то в Лідії, чи то в Брюсселі. Особисто керівник моєї програми, це досить в похилому віці француз, який довгий період часу працює на компанії IBM. Я йому перед від'їздом казав, що я їду одразу на Майдан. Він попросив, щоб я його тримав в курсі, що там, як відбувається, бо він переживає за нас. І сьогодні я йому написав, що я буду виступати тут і розказувати про те, що відбувалося в Європі. Він побажав просто, щоб я був якомога більше в безпеці, бо преса там висвітлює, розумієте, тільки такі екстремальні речі, а ті, які... Це преса. Самі розумієте. Тобто, якщо якийсь є скандал або досить яскрава новина, такого просто інтерв'ю з людьми, які тут прийшли, які їхні цінності, які переживання, дуже рідко там можна зустріти. Це нікого не цікаво, зазвичай. Прошу? Це зазвичай нікого не цікаво, якраз чіпляють такі гарячі новини. Так, можу підтвердити, тільки там нещодавно я розмовляла з дівчиною, яка знає арабську мову, і вона з Майдану робила відеорепортажі для арабського телебачення. І зараз сказала, що призупинилася робити через те, що в Києві нічого не відбувається. Майдан стоїть і стоїть. А можна запитати? Скажіть, будь ласка, можна організувати такий студентський політичний лекторій, і разом з тим, і за ту історію, і так далі, який міг би, наприклад, поїхати до кримських студентів, провести з ними бесіду, зустрічі і заодно й відпочити якийсь день туди-сюди. І такі неформальні зустрічі, я, напевно, дали багато щось корисного і для кримських студентів, і, наприклад, київських студентів, і так далі. Як ви вважаєте, це можливо, і що для цього можна зараз зробити? Дякую. Дякую за запитання. Є яскравий приклад того, про що ви говорите. Я не знаю, чи ви знаєте, є така всеукраїнська газета «День», і під її крилом був організований клуб інтелектуального спілкування молоді, який започаткувався в Острозі, де я навчався, я був учасником цього клубу. Мета його була в тому, щоб студенти, наприклад, з Донецька приїхали до Острога і поспілкувалися на якусь суспільно-політичну тему, яку потрібно обговорювати. Газета «День» проводила цей клуб інтелектуального спілкування і в Одесі, і в Криму, і в Донецьку, і у Львові, коли одне до одного їздили, грубо кажучи, в гості і просто спілкувалися. Ось це така практика. Що хочу додати, не знаю, чи це мій термін, чи не мій, але я люблю вживати його культурний агент. Тобто я поїхав на навчання туди, щоб щось там дізнатися. Так, і привезти це сюди. Але водночас я часточку культури українців везу туди. Я показую, що ми не такі, як зображують нас там в якихось старих фільмах, що ми пострадянські простіри чи ще щось. Я показую, що ми дійсно європейська сім'я народів, що ми знаємо кілька мов, що ми можемо спілкуватися на рівних, ми поважаємо і права чоловіків і жінок однаково. Тобто ця сама концепція культурних агентів передбачає, але це нам потрібно робити також всередині країни. В мене є брат в Харкові, до якого я поїду на Різдво. І я, спілкуючись з людьми там, вийшовши там на Майдан, буду виконувати роль цього культурного агента спілкування з людьми. І ось це те, що може зробити кожен з нас. Ще запитання може бути. Чи все готово до трансляції? Скажіть, будь ласка. Ще не готово. Ще запитання? Немає?
Добрий день. Скажіть, будь ласка, як почуває себе діти олігархів українських, європейських? Як відноситься до студентів? Як студенти відносяться? До олігархів дітей. Ну, по-різному, тобто декому доводиться пояснювати, де Україна знаходиться і що ми не частина Радянського Союзу. Так, ну, типу, таке реально є. Багато людей питається, якою мовою ви спілкуєтесь? Кажу, українською. Кажуть, а хіба не російською? Ну, я кажу, питання української, російської мови – це як іспанська і португальська, тобто вони близькі. І люди одне одного при великому бажанні розуміють. Але все ж таки, ну, типу, це мови різні. Приклад тієї знайомої моєї з Канади, яка спілкується українською, коли вона чула російську, вона не все розуміла, оскільки вона виросла в іншому середовищі, де не так багато російської. Нас є можливо, ну, тобто я особисто називаю російську як мою ще одну іноземну мову. Так? Моя рідна українська. Ну, люди, які ніколи не чули російською, наприклад, але спілкуються українською, для них російська також є, ну, грубо кажучи, дещо не зрозуміло, але вони намагаються зрозуміти і вони можуть спілкуватися. Ще як ставляться? Ну, в нас зазвичай в групі, моя група особисто, ну, багатонаціональна. Там і Таїланд, і Камбоджа, і Китай, і Бразилія, і Конго, і Туреччина, і Україна, Молдова, Росія. То в нас дуже часто відбуваються дискусії, наприклад, де яка практика, в яких країнах, наприклад, там, чи, ну, чи звикли люди багато працювати чи мало, там, чи в питанні освіти, чи, ну, з будь-яких різних питань ми просто ділимось нашими думками, як в кого, як в країні. Ось. І, ну, типу, це наближує одне до одного. Прошу. Як поводяться? Ну, я не знаю, типу, я поїхав туди, бо я отримав стипендію від Європейської комісії. Це стипендія Erasmus Mundus. Ну, якщо в мене буде можливість десь на якомусь наступному Майдані розказати про те, як податися і що потрібно знати, бо я використаю цю можливість. Це проста стипендія, за якою поїхали багато моїх друзів з маленького університету в Острозі. І навчаються за кордоном, чи вже, ну, як закінчили ту спеціальність, повернулися в Україну. Особисто в нашому університеті я не зустрів нікого, скажімо так, з дітей олігархів. Є студенти із України, із Росії, які приїжджають за власний кошт там жити. Ну, на мою думку, це дороге задоволення, скажімо так, за власний кошт там жити. Але зрештою, рік магістерської, ну, навчання на магістратурі в тому університеті, де я навчаюсь, коштує 250 євро. Тобто майже 3 тисячі гривень. Скажіть, будь ласка, ну, хто знає, які ціни на магістратуру в Україні? Чи є хоч одна магістратура, за яку ви за рік заплатите 3 тисячі гривень? Немає. А це французький університет, здавалось, мають бути захмарні ціни. Це державний французький університет, в якому за рік ви маєте заплатити 250 євро. Чи можна в мікрофон, якщо можна, бо дуже погано чути. Мікрофон. Алло. Мене звати Роман, моє прізвище Черніга. Я не так запитання, як я хочу уточнити молоду людину, бо, очевидно, не тільки він на Заході буває. Тому запитання щодо олігархів. Ви не зрозуміли. Діти олігархів вчаться в найпрестижніших університетах, які треба платити страшні гроші. Нормальні українські, навіть талановиті студенти там не вчаться, тому що там дуже великі суми. В Оксфорді і в Кембриджі, щоб вчитися тій ж Англії, треба платити навіть рідним англійцям, я вам зараз скажу, 110 тисяч гривень кожного року. Рідним англійцям, а іноземцям це страшна сума. Тому такі запитання просто недоречні, вони не вчаться. Ну, і в мене ще, можна я договорю, щодо навчання за кордоном, ну повірте, я там буваю часто. І я також через кілька днів лечу туди. Не треба бути наївними,
що навчання за кордоном в Європі в будь-якому вузі це набагато краще, ніж в Україні. Це є неправда. Є там дуже багато посередніх вузів. І якщо українські талановиті діти їдуть туди вчитися в посередні вузи, вони просто втрачають надаремно свої роки. Треба дуже акуратно відноситися, в якому саме вузі ви там, в Європі, і навіть тій самій Франції учитеся. У Франції теж дуже багато посередніх в тому університеті. Тому будьте уважні. А молоді люди, ну вони так, на ефорії все це говорять. Повірте мені. Дозвольте відповідь. Ну, це не було запитання, але відповідь. Навіть в тому ж самому Оксфорді є спілка українських студентів, які, знову ж таки, отримали стипендії. Не просто платять там за навчання, а які отримали стипендії. І в тих же Сполучених Штатах є велика кількість стипендій для того, щоб поїхати туди. В досить престижних університетах Швеції дають стипендії саме для українських студентів. Тобто, цих можливостей є купа. Щодо посередності університетів, так, деякою мірою я погоджуюсь. Може, там манера навчання, чи швидкість, чи інтенсивність, чи змістове навантаження не зовсім прийнятне для нас. Тобто я навчаюся, для мене зараз це навчання є повільним. Я звик вчитися як швидше, більше відвідувати пар. Але воно там носить, ну, як моя спеціальність, носить 100% практичне навантаження. Щоб я, пройшовши стажування, я отримав роботу. Є спеціальність, де треба написати наукову роботу. Ось. Але що відрізняє університет, наприклад, той, який навчається в Франції, від того, якому я навчався в Україні, це ставлення до студента, наприклад, зі сторони викладача. Коли я бачу, що викладач робить лекції, я бачу якусь неточність, я хочу задати запитання, чи уточне, чи ще щось, я піднімаю руку і кажу. І я можу не боятися, що після того я на іспиті буду мати додаткове запитання, чи до мене буде якась особлива увага. Це я кажу, ну, типу, як побувавши і там, коли до мене була особлива увага. Ось. Тому основну цінність, яку я вважаю навчання там, це ставлення до студента як до людини. І незважаючи з якої країни, якої віри, і ще щось. Я хочу, щоб дійсно так було в нас. Я хочу трошки додати і опанувати тому чоловіку, який тільки що говорив, що не все так гарно. Студенти, які навчаються в Києві, в Києві, я розумію, що в них якість навчання достатньо високо. Студенти, які навчаються в інституті журналістики Тараса Шевченка, там достатньо високі вимоги від самих викладачів і достатньо толкові студенти підібралися. І я хочу сказати, що не всі вузи в Україні є такими високорівневими. Тому ну, мій оптимізм до того, що студенти там візьмуть щось добре, він більший, мабуть, ніж цього чоловіка. І ще одну річ хочу сказати. Колись я починала після університету свою роботу саме в університеті. Так от я просто вела семінари. У мене була дуже гарна група 4-го курсу міжнародних відносин. Тому що ну, я міжнародні відносини закінчувала за фахом. І було кілька дуже яскравих студентів просто. Один з цих студентів зараз викладає в Кембриджі. Тому наскільки українці талановиті і наскільки вони можуть розповідати, не треба, що там гірше або тут краще. Талановиті люди завжди знайдуть свій шлях. І ще один маленький ескіз. Цей студент, мій студент, який викладач Кембриджа, зараз допомагає Світлобаченню з перекладом новин про Євромайдан на сайт Світлобачення англійською мовою, щоб світ знав новини про Україну. Тому українці, насправді, якщо хочуть, вони єднаються. Єднаються в усіх рівнях, навіть якщо вони не бачили кілька років один одного. Ще питання? Як багато українців збираються повернутися назад на рідну вітчизну після закінчення навчання? Дякую. Ну, я не скажу за кожного особисто, я збираюсь ще рік чи два поїздити, повчитись, попрацювати, щоб набратись досвіду, щоб набратись якоїсь, не знаю,
суспільної ваги, ну, відкрити нові горизонти. Це моя мета. Я собі ставлю ліміт рік-два ще поїздити, повчитись або попрацювати. Ну, я можу сказати особисто за себе, а потім повертатись. Більшість молодіжі не знає, хоча і може і бажання є, виїхати десь, і це контакти якісь можете сказати, або по мобільні. Ми думали зробити цю тему, але через те, що він мені розповів, що він зробив за останній місяць, ми зробили тему саме Євромайдани. Я думаю, що на наступному тижні, може навіть понеділок, Віті є готова презентація, яким чином отримати для українського студента стипендію в закордонному університеті. Тобто ми розповімо про це, бо це достатньо широка тема. Коментар. Я займаюся студентським самоврядуванням в студентській організації вже близько 5 років. Є така організація «Національний студентський союз». Від імені цієї організації я проводив семінар «Освітні можливості за кордоном», саме в Європі. Тобто, розповідаючи про всі грантові можливості, є відео на каналі YouTube, але я думаю, на наступному тижні буду мати можливість саме презентувати це все тут особисто. Насправді ситуація в тому, що я думаю, що українські студенти, які піднялися, більшість було студенти на тому Майдані, який був перший до того, як відбулася ця кривава розправа. І я думаю, що українське студентство саме і стане тим локомотивом, який зараз рухає. І я дуже на це сподіваюся, бо дивлячись на таких своїх волонтерів, я дуже сподіваюся, що українське студентство відгукнеться зараз на мій заклик. І ми насправді в вільному відкритому університету Майдана потрібні волонтери, які будуть допомагати з дрібними адміністративними і різними координаційними справами, в тому числі і справами модерування цього. Ну, вчора в мене не було голосу. Сьогодні, слава Богу, він є. Дуже важко одній людині вистояти весь день. Віті мені допомагає. Якщо хтось зголоситься і прийде завтра, післязавтра, завтра, в понеділок і на наступному тижні, підходьте, ми відкриті. Ще питання? Доброго дня. Андрій Романчук мене звати, я Стіва. Віктор, скажіть, будь ласка, а який рівень студентського самоврядування, от ви як студентським самоврядуванням займаєтеся в Україні, у ваших відчуттях, і за кордоном, і яка різниця? Це перше питання. Друге питання. Можливості страйкувати студентів в Європейському Союзі і в нас. Як організовуються студентські страйки в Європі і в нас? Дуже дякую. Це просто якби, в мою сферу задали це питання. Різниця. В чому різниця? Давайте почнемо спочатку. Історія студентських об'єднань. В Європі вони заснувалися як студентські профспілкові організації. І вони в первозданному вигляді пройшли до сьогодні. Тобто студентські профспілкові організації в Європі, так звані Students Union, вони незалежні від адміністрації. Вони мають окремий статус юридичної особи, окремий рахунок банку. Студенти дають самі частину там чи частина плати за навчання, чи частина, ну, чи студенти дають самі внески. В Швеції, наприклад, самі студенти визначають, яке студентське об'єднання вони хочуть, щоб воно їх представляло перед університетом. В нас поняття студентський профком було викривлене до невпізнаваності Радянським Союзом. Це ставажіль просто в руках адміністрації керувати студентами або казати, що студенти світло, хочуть друг, так, студенти вимикає. Хочуть так. Світло інше вимикає. Не видно буде. Ось. Різниця студентського руху. Виключено. В чому ще? Ну, навіть наші колеги з Польщі, їхнє студентське самоврядування, чи то в університеті, чи на національному рівні, має право, ну, типу, голоса не продовжити контракт викладачеві на рівні університету. Мій друг навчався в Вільнюсі, в Литві. Він каже, що якщо не задовільняють методи навчання, тобто те, як викладає професор,
Наприклад, він прийшов з проектора, прочитав лекцію і пішов. Хоча ту саму лекцію можна або в інтернеті, або ще десь. Буквально 2 хвилини ще. І студенти сказали для адміністративної частини факультету, нам не подобається методика викладання. Викладача поставили ультиматум, або він змінює методику викладання, або він змінює роботу. Ну, просто. В нас, я не думаю, що це можливо. Ось. І страйкувати, ну, мої друзі, лідери самоврядування Угорщини, попередні 2 роки організовують студентські акції протесту, просто 10-20 тисяч людей. Тому що урізаються витрати на освітню сферу в Угорщині. Страйкують студенти в Голландії, так само голова загального голландського самоврядування каже, що ми завтра виходимо на страйк, і виходить 15 тисяч студентів в одному місці. Ось. І до них не застосовуються жодні санкції після того. Вони страйкують, і тоді виходить міністр освіти на діалог, на публічний діалог з представниками студентства, і вони обговорюють, як вони можуть вирішити спільну ситуацію. Тобто це ось на такому рівні, бо я знаю особистих людей, які страйкують, і які виводять, які організовують ці страйки. Ну. Дуже вам дякую. Будь-які запитання. Дякуємо. Зараз з нами. Доброго вечора всім. Зараз у нас наразі телеміст з містом Чернівці. Чернівці, скажіть, ви нас чуєте? Чернівці. Чернівці, вимкніть музику, ми вас не чуємо. А в нас сьогодні телеміст із міста Чернівці та Запоріжжя. Будемо обмінюватися новинами, ідеями. Зараз можемо почути, що відбувається у Чернівцях на Майдані. Подивитися, скільки там людей. Добре, я зараз пробую тобі зрозуміти, але Запоріжжя ще не в мережі. Добре, ми вас бачимо, але не чуємо. Починаємо, Чернівці. Ви випали. Ми робимо набирання. Запоріжжя, дайте номер Запоріжжя. Дай номер Запоріжжя. Дай номер Запоріжжя. А чи є тут хтось із Запоріжжя чи Чернівців взагалі? Ви із Запоріжжя. Можете розказати, що ви з Запоріжжя? Чи з вами діляться новини? Хлопці пробують. Добрий день, мене звуть Іван, я із Запоріжжя. Значить, город Запоріжжя. Точно так же, які страйкують. Точно так же мы собираемся каждые выходные, каждый день на нашей главной центральной площади. В общем, непосредственно я поэтому все же решился сюда приехать, посмотреть, хотя мы постоянно тоже за ним. Мы поддерживаем вас, поддерживаем. Ага, Чернівці. Ну, в общем, стараемся, боремся точно так же. У нас есть идеи. Я думаю, мы завтра все таки будет. Я даже дякую всем, что дофикация, але техника иногда підводить просто. Я пропоную на сьогодні нашу зустріч завершити виконання тієї пісні, з якої ми починали нашу сьогоднішню зустріч. Гімном Мокрої. Хлопці, доброго вечора! Ну, для допиту не наш.
Ні, відео – це Чернівці, а справа ми тільки що чули Запоріжжя, насправді. Чернівці, ви весь що? Чернівці, ви нас чуєте? Так, ми вас чуємо і бачимо. О, супер, привіт, Чернівці! Люди Чернівці співають гімн, чому Київ не підтримує? Запоріжжя, ми співаємо разом з вами, Чернівці вас, я гадаю, чуєте, теж співають з вами. Київ, заспіваємо гімн разом для інших міст, давайте? Давайте, 3-4. Не вмерла Україна, слава Діву. Ми браття у своїй сторону.